До Чернігова завітала міністр охорони здоров'я України Уляна Супрун. Вона розповіла медикам про реформи в галузі медицини, які почнуть запроваджувати вже з 2017 року. Зміна системи, де фінансування йде за пацієнтів, допоможе нам всім. Це допоможе пацієнтам, що вони будуть отримувати кращу медичну допомогу, що вони не змусять оплачувати більшість коштів своєї медичної допомоги. Допомогу з Латвії отримав Чернігівський госпіталь. Медичному закладу подарували обладнання та ліки. Загальна вартість волонтерської допомоги становить близько мільйона гривень. Ми отримали 3 апарати штучної вентиляції легень, а у нас реанімаційних ліжок зараз замість 6-7-40. В обласному онкодиспансері в 2016 році відбулися кардинальні зміни. У лютому тут відкрили денний стаціонар на 20 ліжок для надання хворим хіміотерапевтичної допомоги. До того ж, у медичному закладі започаткували новий для Чернігівщини вид операції – пластику грудей. Перше в обласному центрі провели унікальне хірургічне втручання на грудях з метою видалення доброякісної пухлини з одночасною коригуючою операцією з використанням імплантів. Производиться оказание помощи пациентам с любой проблемой на молочной железе. Доброкачественное, злокачественное новообразование, патологии развития, аномалии развития и так дальше. Також медики Чернігівського обласного онкологічного диспансеру вперше провели онкоортопедичну операцію. Такий вид оперативних втручань є досить складним в Україні і їх проводять всього у декількох центрах. Звісно, не всі ці хворі можуть оперуватися. Є відповідна локалізація, де можна це зробити. Якщо це метастази в кістки там кінцівок, відповідно, можна зробити таку онкоортопедичну операцію. В обласному центрі відкрили онкогематологічний блок при Чернігівській обласній дитячій лікарні. Він розрахований на 10 ліжок. Тут лікуються діти переважно із раком крові. Лікування – це не тільки ті препарати, які вбивають ракову пухлину, ракову клітину, але й ті препарати, які максимально знижують побічні негативні впливи. І оцей комплекс вибудувати, його досить важко. Перевірити наявність безкоштовних ліків для пацієнтів тепер можна онлайн. На сайті Управління охорони здоров'я з'явилася можливість самостійно відстежувати необхідні препарати. Таке нововведення розробили спеціально, аби люди не переймалися тим, куди діваються ліки, придбані за бюджетні кошти. Дійсно, при потребі галузі в 575 мільйонів ми можемо витратити з міського бюджету тільки 266, що складає тільки 46% від потреби. Треба ще провести ремонтні роботи, харчування забезпечити в лікарнях і також купувати ліки. До Дня Святого Миколая обласна дитяча лікарня отримала сучасний реанімобіль для недоношених немовлят. Кошти, виділені з обласного бюджету, близько 4 мільйонів гривень. Це перше, коли реанімобіль, автомобіль і сучасне обладнання, що воно скомплектовано до нашого закладу. 2 квітня в Чернігові по вулиці Преображенській, 14, відкрили перший центр допомоги батькам дітей-аутистів. У новоствореному центрі 10 вихователів консультують батьків та працюють з дітками. Звернутися до них може кожна сім'я, яка потребує підтримки. У Чернігові продовжують надавати соціальну допомогу дітям з особливими потребами. Громадська організація «Голос батьків» створила центр денного перебування. Розташований він по вулиці Захисників України, 9Б. Церемонію відкриття центру провели 1 грудня. Батьки будуть мати змогу залишити свою дитину кілька днів на тиждень протягом 5-6 годин. І діти в цей час перебуватимуть під наглядом соціальних працівників. Сенсорна кімната з'явилася у навчально-реабілітаційному центрі номер 2. Сьогодні вперше діти завітали до цієї кімнати, і ми бачимо вже, чим ще можна доповнювати цю сенсорну кімнату. Керівники області і міста вручили педагогам з усієї Чернігівщини ключі від 27 нових шкільних автобусів чернігівського виробництва. Я думаю, що це на щастя досить таки урочиста подія, і дітки будуть задоволені, тому що вже той автобус виїздив свій моторесурс двічі. У 2016 році дитячі садочки Чернігова отримали 3050 метрів тканини для пошиття комплектів постільної білизни. Через електронну систему закупівель, окрім тканини, для дошкільнят придбали ще й ковдри та рушники. Не тільки ковдри, а й закупили, не так давно завозили, розвозили по садочкам тканину для пошиття постільної білизни, чого не було
давно. До того ж, в цьому році 35 дошкільних навчальних закладів Чернігова отримали новий посуд для харчоблоків від управління освіти Чернігівської міської ради. Кошти на це були виділені з міського бюджету на суму більше 100 тисяч гривень. У навчальних закладах відремонтовано комунікації, замінено електрообладнання. В рамках програми енергозбереження по шкільних і дошкільних навчальних закладах було замінено більше 8 тисяч квадратних метрів вікон на пластикові. Завдяки коштам, які були виділені управлінням освіти з міського бюджету, у нас була влітку така проблема з системою опалення, і нам її абсолютно відремонтували. У багатьох загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладах поставлені авторегулятори тепла, які економлять видатки. Значні кошти на сесії міської ради були виділені на технічне оснащення шкіл. Зроблено це з метою створення потужних комп'ютерних класів у навчальних закладах Чернігова. У 2017 році міська влада планує закупити ще більше комп'ютерів, інтерактивних дошок та телевізорів для шкіл міста.